800-500-0750. Ladies and gentlemen, I'm going to introduce him right now. He's got a few minutes before he starts. But when I give his name out, he's going to wait to... Скажіть, який настрій у вас, хлопці? Бойовий. Бойовий, позитивний. Тапор видно? Хлопці, видно? Runners set. In the 2019 post MC. Outstanding, outstanding, sir. Що присвячується всім нашим хлопцям, всі вже переможці, тому що здолати дистанцію 42 кілометри – це треба бути, як оказується, сильним духом. Дякувати Богу і шаленій підтримці. Шаленій підтримці української діаспори, українців, родини, сім'ї, побратимів. Хочеться присвятити і пояснити іншим, як і пораненим, так і взагалі людям, зараз складний світ, що шукайте свої шляхи, цілі, ставте цілі, обов'язково добивайтесь їх, все можливо. Україна – прекрасна країна, але водночас вона перебуває всередині боротьби великих сил. Я хотів би передати українським воїнам вітання. Це велике досягнення. Але, здається, я бачив багато українських прапорів. Люди тримали їх вздовж дороги. Це дуже надихає. Дійсно, це дуже добре прийти і робити так.